Мистецтво у Мукачеві вимагає неабиякого очікування. Ще в березні минулого року міський голова пообіцяв, що будівництво завершить до кінця 17-го. Втім, на паспорті зовсім інша картина. Початок робіт – травень 2018 року, а завершення робіт – червень 2019-го. Ця двоповерхова споруда бере свій початок зі старту 20-го століття. Тоді в ній була торгівельна академія, а після завершення Другої світової війни, коли Закарпаття відійшло до Радянського Союзу, тут облаштували будинок офіцерів. Тепер же з нього планують зробити палац культури та мистецтв. У містян щодо таких змін – свої побажання. Щоб побільше було діточкам кружків безкоштовних. Щоб були такі групи, які виїжджали би кудись і на пленери виїжджали побільше. Іменно такого. І можна було б, щоб на гітарі вчили грати. У нас дуже мало Мукачеві, де можна прям так музикою займатися. Ну, якісь культури закарпатські, якісь традиції. А що, він вже в нас є? Хотілося б, щоб прививали любов до мистецтва, мабуть, у населення, у дітей в першу чергу. Реконструкція передбачає оздоблення фасадів сучасними матеріалами, переобладнання приміщень під творчі майстерні, внутрішнє оздоблення у всіх приміщеннях, перепланування санітарних приміщень з врахуванням потреб людей з обмеженими можливостями, а також благоустрій дворової території. За словами начальника відділу капітального будівництва Михайла Желізника, будівництво розпочали ще у 2014 році. Вийшли на те, що об'єкт перетягнулося на певний період часу, затягнулося, потім пішло зростання ціни і так далі, підрядчик вже не був спроможний це виконати, пішло коригування об'єкта. Даний проєкт був перероблений, перерахований і даний на коригування. Багато невідповідностей було, зробили коригування, вийшов з експертизи, і тому така ситуація і сталася, що затягнувся на такий період часу. Попередня каденція депутатів продала будинок культури, що знаходиться в центрі міста, з аукціону. Вона це мотивувала тим, що кошти, виручені від продажу будинку культури, підуть на ремонт уже нового палацу культури, який буде перенесено в будинок офіцера, який наче називався, і в той час був переданий із Міністерства оборони в комунальну власність міста Мукачева. За словами депутата Мукачевської міської ради Олега Казибрида, попередня каденція депутатів аргументувала такі дії тим, що кошти, виручені від продажу будинку культури, підуть на ремонт вже нового палацу культури, який перенесуть у будинок офіцерів. Тоді була заява міського голови тодішнього Золтана Ленділа, що цей будинок культури продається з тим, щоб робити ремонт у цьому палаці. Також тоді, як можна згадати, в цей час також були продані бетонні плити з аеропорту. І тоді також заявляли, що гроші, виручені від продажу цих бетонних плит, підуть на реконструкцію і ремонт даного палацу культури нового, який будується. У бюджетних призначеннях сума складає близько 60 мільйонів гривень, 15 з яких вже використали на ремонт і на 45 ще планують провести роботи. Ремонт почали, але потім призупинили на деякий час. Минулого року оголосили тендер на реконструкцію на зазначені 45 мільйонів гривень. Під час продажу будинку культури, який був в центрі міста, з аукціону, одною з умов продажу в договорі зазначалося, що місто Мукачево до того, як відбудеться реконструкція нового палацу культури, має право безоплатно користуватись будинком культури, який було продано з аукціону. Однак у відділі капітального будівництва вже впевнено прогнозують завершення цієї довготривалої історії реконструкції. Цей підрядник, який виграв тендер, це є дійсно професійна організація, яка працює. І ми бачимо, що цей об'єкт десь приблизно в квітні місяці буде завершений. Повністю, в загальному. Через що насправді так довго тягнеться завершення робіт, як у міській раді, так і у відділі капітального будівництва, запевняють, що це знають лише ті, хто на той час був у попередній каденції депутатського складу.